Пане голово Разумков, депутати Верховної Ради. I am deeply honored to once again be able to address this house. This is a time for renewal for Ukraine. Оновлення в Україні. Новий президент, новий парламент, нові можливості for all Ukrainian для citizens. It holds opportunities for you too, their elected representatives, to take the difficult decisions needed to make a success of reforms and to create the future your country deserves. Many of you are newly elected, new to parliament and new even to politics. This is your opportunity to be bold, to bring sweeping change, to advance ambitious reforms. For many years, вперед амбіційних реформ. Протягом багатьох років я сам також був депутатом парламенту. Я дуже добре розумію, наскільки це складно бути членом парламенту. І особливо в дуже важливі часи для цієї країни. І я також маю сказати, що це необхідно для майбутнього вашої країни. Сьогодні зі мною 29 представників Північноатлантичної ради і представник Північної Македонії, яка невдовзі стане 30-м членом. Так що всі країни, члени Альянсу, представлені сьогодні в Києві. Кожен посол представляє свою власну країну. І кожна країна підтримує вас з тим, щоб в майбутньому ви знали, НАТО буде на вашому боці. Більше 5 років тому російські солдати незаконно анексували Крим. Цей акт завдав важкого удару по Україні, і він підірвав мир і стабільність в усій Європі. НАТО не сприймає і не буде сприймати незаконну, нелегальну і нелегітимну анексію Криму. Ми закликаємо Росію повернути контроль над півостровом Україні і припинити свої дії з дестабілізації на сході України. Всі члени Альянсу НАТО із Європи, Північної Америки єдині в своєму засудженні російської поведінки. Минулого місяця Росія і Україна обмінялись десятками в'язнів, і це був найбільший обмін з часів анексії Криму. Це був крок в правильному напрямку. Разом з зусиллями в нормандському форматі це допомагає повністю впроваджувати Мінські угоди. Росія несе велику відповідальність за впровадження цих угод. Росія повинна припинити свою підтримку бойовиків і найманців на Сході. Вона повинна вивести свої сили і озброєння з української території. І спостерігачі ОБСЄ повинні отримати повний безперешкодний доступ до всієї території України. І має бути понесена відповідальність за знищення літака рейсу MH17, коли загинуло 298 людей. Я дуже вітаю прагнення президента Зеленського знайти мирне розв'язання конфлікту на Сході України. Протягом 5 довгих років цей конфлікт убивав людей. Більше 13 тисяч українців загинуло, і ще більше гине майже кожного тижня. Більше мільйона людей були змушені покинути свої домівки. Інші не мають можливості жити нормальним життям. І цим стражданням треба покласти край. Протягом багатьох років НАТО підтримує інституції Збройні сили України. Останнім часом через комплексний пакет допомоги, допомагаючи вам запроваджувати важливі реформи з покращення командування і управління Збройними силами, удосконалення системи військової освіти і підготовки і заохочення переходу на стандарти НАТО, а також забезпечення більшої стійкості проти гібридних загроз, кібератак і кампанія з дезінформації. Ми посилили свою підтримку українським військово-морським силам в Чорному морі, в тому числі через співпрацю з вашими ВМС.
з більшим рівнем обміну інформацією, портовими візитами і навчаннями. Окремі члени Альянсу також надають значну військову підготовку українським Збройним силам, демонструючи важливість трансатлантичного зв'язку, а також нашого партнерства з Україною. Але наше партнерство – це не дорога з одностороннім рухом. Попри надзвичайно складні обставини вдома, Україна протягом багатьох років довела те, що вона є міцним і ефективним партнером НАТО, беручи участь в місіях і операціях НАТО по всьому світі, від нашої тренувальної місії в Афганістані до розгортання військових інженерів в Косово. Вона також робить свій внесок в сили реагування НАТО і готується робити свій внесок в тренувальну місію НАТО в Іраку. Україна допомагає покращити і удосконалити євроатлантичну безпеку, і я вам за це вдячний. Пані і панове, цей новообраний парламент має історичну можливість змінити Україну на краще. І всі ви вже зробили потужний ривок вперед. І я очікую запровадження закону про національну безпеку, який був прийнятий минулого року, з парламентським наглядом над відомствами безпеки, оборонними інституціями, а також реформування Служби безпеки. Радники НАТО будуть працювати над з вами, над запровадженням євроатлантичних принципів і найкращих зразків роботи для посилення верховенства права, для забезпечення прав меншин, для боротьби з корупцією і для того, щоб всі аспекти державного життя були відкритими і прозорими, з тим, щоб інституції України краще служили інтересам народу України. Це буде підтримувати прагнення України вступити до НАТО. Як суверенна держава, Україна має право вибирати свої власні системи безпеки. Двері НАТО залишаються відчиненими. Дорога до членства в НАТО не є легкою. Тих, хто хоче цього, необхідно мати відданість і здійснювати значні реформи. Але врешті-решт членство – це є рішенням членів Альянсу НАТО і тих, хто хоче до нього приєднатися, і лише для них. Ніхто за межами країни не має права вето. Час сфер впливу ушов у минуле. Вчора Північно-Атлантична Рада відвідала Одесу і була в Національній морській академії, яку НАТО підтримує з часу незаконної анексії Криму. Працюючи разом, академія переходить на нові етапи своєї сили. Запроваджуються нові курси з лідерства, нове обладнання. Курсанти проходять практику на борту кораблів НАТО. Я можу сказати, що українські курсанти, які тренуються на борту кораблях НАТО, вони бачать можливості для модернізації своїх збройних сил. І вчора ми відвідали 4 корабля НАТО в гавані Одеси, які показали результати такої роботи. Під час нашого візиту вчора ми не просто бачили будинки чи кораблі, ми бачили майбутнє. Майбутнє цієї країни, яке було втілено в молодих людях, як ці курсанти, з якими ми зустрічалися, їх розум, їх прагнення до професіоналізму, все це просто блискуче відображувалось. І говорячи з ними, ми зрозуміли, що перед Україною є чудове майбутнє і є велика надія на майбутнє. Україна пройшла значний шлях, і ще багато що треба пройти. НАТО підтримує вас, тому що ми поділяємо одні й ті ж самі цінності: любов до свободи, демократії, повага до прав людини і верховенства права. Отже, пані і панове, коли я минулого разу мав честь виступати перед цим парламентом, перед Радою 2 роки тому, я процитував Тараса Шевченка, і я хочу ще раз його процитувати. Він написав: «Страхітливо впасти у кайдани, умирати в неволі, але ще гірше – спати, спати і спати на волі».
Свобода – це не просто право, це ще і обов'язок. Обов'язок діяти не просто в своїх власних інтересах, але в найкращих інтересах усіх людей. Як обрані депутати цього парламенту, ви маєте можливість працювати разом, незалежно від ваших партійної належності, заради блага всіх громадян України і скористатися можливостями, які дає вільне, відкрите демократичне суспільство. Ви не спите. Ви підтримуєте свої цінності. Україна стає за своє майбутнє, а НАТО стоїть поряд з вами. Дякую. Дякую, пане.